Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. Закінчуємо цей тиждень разом з вами і з нашими гостями. У програмі говоритимемо про Велодень 2021 і про 8-й міжнародний кінофестиваль сучасного кіно для дітей та підлітків Children Кінофест. Тож, друзі, долучайтесь до нашої компанії, ютуб-канал Суспільне Запоріжжя, наш офіційний сайт zp.suspilne.media і не забуваємо про студійний вайбер 095-92-00-356. Почнемо програму традиційно з блоку новин. У рамках міської комплексної програми соціального захисту населення міста Запоріжжя, що фінансується за кошти бюджету Запорізької міської територіальної громади, управлінням соціального захисту населення Запорізької міськради надається підтримка сім'ям, де виховуються діти з різними захворюваннями. У травні цього року одноразову адресну цільову допомогу отримають 174 дитини з інвалідністю, серед яких хворі на ДЦП, та 212 дітей, прикутих до ліжка. Розмір допомоги на кожну дитину складає 1000 гривень. На ці види допомоги з бюджету спрямовані 389 тисяч гривень. Йдеться на сайті міськради. У Запорізькій облдержадміністрації з'являться управління транспорту та зв'язку і управління промисловості та розвитку інфраструктури. При цьому припинять своє існування департамент промисловості. Його функції частково перейдуть до новостворених управлінь, частково департаменту житлово-комунального господарства та будівництва. Окрім того, скоротять чисельність працівників департаменту соцзахисту та служби у справах дітей. Зміни набудуть чинності з 1 липня. Відповідне розпорядження голови Запорізької ОДА Олександра Староха оприлюднене на офіційному сайті. Друзі, більше новин дізнавайтеся від наших колег, а ми ж продовжимо програму між нами. 30 травня о 10 годині в Запоріжжі відбудеться Велодень 2021. Про мету та значення цьогорічної акції та як стати учасником розповідатиме Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільно Хаб». Вітаємо. Доброго дня. Проведення велодня цьогорічного означає, що велоактивісти все-таки перемогли і в місті виділять кошти на розбудову інфраструктури? Ні, скоріше, ми з вами всі разом постаралися і ходили в масках, мили руки, пшикалися антисептиками і сиділи вдома, поки були жорсткі обмеження. І таким чином міська рада дозволила нам провести масштабний захід. Але ми все ж таки спонукаємо людей, які до нас приїдуть на Велодень, до тримуватися соціальної дистанції у один велосипед. І таким чином ми зможемо провести ще не один публічний захід цього року. Торік Велодень був чи ні? Торік Велодень відбувався в онлайн-форматі. Ви зможете на сторінці Велодень Запоріжжя переглянути відео ZP Bike Day Challenge 2020. Цього року ми запустили схожий челендж з іншими умовами, але до нього у зв'язку з тим, що зняли карантинні обмеження, долучилося менше людей, все ще. Але все ще можна долучитися і зняти своє відео, умови можна переглянути на сторінці «Велодень Запоріжжя» і зробити це до 30 травня. Але у зв'язку з тим, що все ж таки нам дозволили зібратися вживу, то 30 травня ми чекаємо всіх на зміненому цьогоріч місці старту. Це верхній майданчик каскадів фонтанів «Веселка», тобто там, де зазвичай паркуються машини. Це місце буде перекрите, і туди не будуть заїжджати нові авто з 9 ранку. І з 9 ранку до 10 ми всі збираємося, і далі їдемо 12 кілометрів містом, і фінальна наша точка буде знаходитися на нижньому майданчику каскадів фонтанів «Веселка». Тобто це таке своєрідне коло буде? Так, у нас закільцеваний маршрут цього року. Він буде проходити від верхньої точки каскадів фонтанів «Веселка» через проспект Маяковського по проспекту Соборному з поворотом на вулиці Дніпровській до Дубовського. І далі ми їдемо по прибережній магістралі і, власне, приїжджаємо на нижній майданчик каскадів фонтанів «Веселка». Там завершуємо, робимо символічне підняття велосипедів. Дякуємо всім партнерам та нашим, власне, всім волонтерам і тим, хто допомагав організовувати Велодень, і роз'їжджаємося у зв'язку з тим, аби не порушувати карантинні обмеження. Раніше був інший маршрут, який?
Раніше зазвичай маршрут стартував з площі Запорізької, їхав в різні точки, найчастіше в Дубовий Гай, інколи знову ж таки до каскадів фонтанів Веселка. Були ще інші точки фінальні, але цього року, у зв'язку з тим, що проводиться реконструкція на площі Запорізької, хоч вона і відкрита до користування зараз, але там не дуже зручно цього року збиратися. І ми вирішили таким чином змінити місце старту, аби люди ніби як відчули щось нове, і в той же момент ми мали більше місця для організування простору і організування колони велосипедистів. Аню, то якщо інфраструктури поки що не буде, кошти ще не виділені, яке значення матиме велодень? Власне, під час велодня Запоріжжя останні кілька років він проводиться з гаслом про те, що покажімо, скільком велосипедистам і велосипедисткам потрібна велосипедна інфраструктура у Запоріжжі. Це одна зі складових велодня. Власне, таким чином ми зможемо побачити, скільки тисяч людей потребують велосипедної інфраструктури вже зараз. І, звісно, що орієнтуємося як громадська організація на тих, хто хотів би обрати велосипед як транспорт, але не може зараз цього зробити в зв'язку з тим, що не відчуває безпеки на вулицях міста. Яке гасло? Велосипедизація неминуча. Традиційне. Традиційне. І покажімо, скільком велосипедистам і велосипедисткам потрібна велосипедна інфраструктура у Запоріжжі. А чи, власне, потрібна вона? Вчора була на підрахунку велосипедистів, бачу, що дехто не дотримується серед велосипедистів правил дорожнього руху, то... Власне, це комплексне питання, яке треба вирішувати з усіх сторін. Треба і аби велосипедисти самостійно на даному етапі вивчали правила дорожнього руху, або створювати якісь курси з навчання правил дорожнього руху від найменших до найстарших. Відповідно, нагадувати весь час велосипедистам про те, що треба мати світлоповертаючі елементи, треба мати ліхтарі передні і задні, треба мати катафоти також. І, відповідно, хотілося б, щоб вони всі знали правила дорожнього руху, і тоді ми менше будемо сваритися з представниками автомобільного транспорту. Але в той же момент велосипедисти одні з найменш захищених на дорозі, і відповідно велосипедна інфраструктура дозволить відчути безпеку, комфорт і збільшить кількість користувачів велотранспорту у місті. Ви зазначили, що Велодень, він предназначений для того, щоб показати, наскільки Запоріжжю потрібна ось велоінфраструктура. Яка чисельність планується зібрати на велодні і яка чисельність була в попередні роки? В 2019 році приблизна кількість учасників за візуальним підрахунком склала 4 плюс тисячі учасників. Цього року, якщо нам дозволить погода і люди, власне, зможуть перепланувати свої плани до неділі включно, то ми очікуємо на приблизно таку ж або навіть більшу кількість учасників і учасниць. Звісно, щороку але ті, хто... Але карантинні обмеження дозволяють зібрати 4 тисячі? Карантинні обмеження на верхньому і нижньому майданчиків каскадів фонтанів Веселка дозволяють зібрати людей з соціальної дистанції в один велосипед. Відповідно, ми будемо намагатися цього дотримуватися. Всі наші волонтери і волонтерки будуть в масках. Ми будемо закликати людей на точку старту і точку фінішу надягати маски після того, як вони зроблять проїзд містом в 12 кілометрів. Але все ж таки не можемо прям супер гарантувати, що точно всі дотримуються соціальної дистанції. Але це наш ключовий заклик з допомогою засобів масової інформації про те, що єдина умова приїзду на Велодень і як взяти в ньому участь, це дотримуватися соціальної дистанції. Будь реєструватися ласка. Не потрібно? Реєструватися, як в минулі роки, не потрібно. Жодних номерків, як в минулі попередні роки, ми видавати не будемо. Жодних заїздів, веселих стартів або спортивних конкурсів, подібних до минулих років Велодня, цього року не буде відбуватися взагалі. Отже, буде нецікаво. Буде цікаво, тому що це мало чи не перший захід за останні 2 роки, де ми зможемо разом проїхатися вулицями міста і відчути оцю енергію того, коли з тобою їдуть перед люди, які потребують цієї ж велосипедної інфраструктури, як і ти, і ви разом показуєте власне місту і представникам влади те, що вона потрібна, і все ж таки виділяти кошти на неї є суттєвим. Ось про відстані ще хотів запитати, адже в коментарях вже під деякими постами у соцмережі Facebook з'явилися такі запитання. Питання з приводу, яка ж відстань в один велосипед, як рахувати її?
Власне, це все робиться на око. Ми дуже прохаємо дотримуватися, як і звичайної соціальної дистанції, ну, півтора дехто метра. Може просто так, ну, нас питали про те, по-іншому, як ставити велосипед горизонтально, вертикально, може там його типу збоку поміряти. Ми прохаємо, власне, міряти соціальну дистанцію довжиною велосипеда, так як він зазвичай стоїть на парковці. От, будь ласка, будете дотримуватися такої дистанції, ми зможемо побачитися цього року ще не раз і ще не раз робити публічні заклики про різні види безпеки для велосипедистів на дорогах. До речі, щодо безпеки, хотіла спитати, чи супроводжуватиме поліція цьогоріч і як їхатимете? Коробками, як колона йти? Власне, коробками або колоною, ну, тобто нерозривною колоною або коробками, це все буде визначатися на місці в залежності від кількості учасників. У нас є партнери, ініціативна група «Запорізький велоклуб», які є організаторами велодня, і вони відповідають за супровід від веломаршалів. Також до веломаршалів цього року доєднається велопатруль, який вже запустився в роботу в Запоріжжі. І, звісно ж, нас буде супроводжувати поліція і ще кілька машин, які зараз є секретом, але ви зможете побачити їх на точках старту і точках фінішу. Вони будуть надихати наших учасників подолати весь маршрут в 12 кілометрів. І таким чином ми зможемо за допомогою поліції, за допомогою швидкої, яка буде супроводжувати нас в кінці, і за допомогою першої домедичної допомоги у вигляді власне, загону швидкого реагування Червоного Хреста, які будуть їхати на велосипедах прямо в колоні, зможемо забезпечити як фізичну безпеку, так і безпеку першої домедичної допомоги, власне, те, на що нас зобов'язує закон в рамках великих заходів. Щодо волонтерів і веломаршалів, в чому їх обов'язки і чи потрібні вам ці люди ще? Власне, ці люди ще потрібні. Анкета відкрита до суботи, включно на сторінці «Велодень Запоріжжя». Там дві анкети, власне, що роблять волонтери. Волонтери знаходяться на верхній точці старту і потім спускаються і переносять всі матеріали необхідні на нижню точку старту і повністю організовують майданчик для старту і фінішу. Що роблять веломаршали? Веломаршали координуються разом з Запорізьким велоклубом і разом з велопатрулями і супроводжують колону. Вони мають мати велосипед обов'язково, на відміну від волонтерів, знати правила дорожнього руху і бути готовим відповідати за інших людей в колоні, координуючись з іншими веломаршалами або велопатрулем. Ілля запитує, на вихідні прогнозують дощі, навіть зливи. Чи не принесеться у зв'язку з цим захід? Ми так довго чекали на нього і так довго отримували дозвіл на проведення будь-якого масового заходу, що навіть якщо буде дощ, єдине, якщо він не буде з градом або з грозою, це єдине, що може нас зупинити. А так, в цьому році велосипедизація неминуча, і навіть якщо буде дощик, ми обіцяємо, що команда організаторів з'явиться на точці старту і проїде з усіма бажаючими до точки фінішу, і ми нікого не будемо затримувати після фінішу, як, власне, ви можете і за 10 хвилин до старту приїхати, проїхатися 12 кілометрів, якщо не боїтеся дощу, або придумати якусь накидку для себе на велосипед і на себе, і ми нарешті проїдемося вулицями улюбленого міста. Наостанок, що, де, коли, як, скільки? 30 травня з 9 години ранку збір учасників і учасниць. О 10 стартуємо з верхнього майданчику каскадів фонтанів «Веселка», там, де знаходиться автомобільний майданчик. Він буде перекритий для автомобілів і відкритий для велосипедистів. Ми йдемо колоною, супроводом поліції, велопатрулів, супроводом також швидкої і першої домедичної допомоги. І, відповідно, рухаємося через проспект Маяковського по проспекту Соборному з поворотом на вулицю Дніпровську до Дубового гаю і по прибережній майстралі. І завершимо 12-кілометровий маршрут на нижньому майданчику каскадів фонтанів «Веселка», піднімаючи велосипеди, дякуючи усім, хто взяв участь, нагадуючи про те, що велосипедизація неминуча і, власне, велосипедисти потребують безпечної велоінфраструктури, і цього року роз'їжджаємось. Тож, друзі, долучайтеся до велоруху, аби довести, що дійсно Запоріжжю потрібна інфраструктура. На цьому наголошувала виконавча директорка громадської організації «Спільно хаб» Ганна Дворна. Ми з нею прощаємося, але не прощаємося із вами. Побачимося, почуємося після невеличкої перерви. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті українського радіо «Радіо День».
Ну що ж, друзі, продовжимо ефір на Суспільному в рамках програми «Між нами». Тож ще раз нагадуємо, що наші координати 095-92-00-356 – це студійний вайбер, сайт ZP Суспільне Медіа. Ви можете нас слухати на українському радіо Запоріжжя або дивитися на Суспільному Запоріжжя чи в Ютубі. Друзі, далі говоритимо про Children Fest, кінофест, але спочатку про новини. Керівництво Запорізького обласного центру зайнятості та центру кар'єри Медінвест провели робочу зустріч, де обговорили нагальні питання та впровадження нових ініціатив. Так, у регіоні вирішили збалансувати попит і пропозиції кадрів у металургійній галузі. В умовах впливу COVID-19 на економіку співпраця за меморандумом потребує активізації, залучення нових додаткових ресурсів, тому планується провести ярмарки вакансій, розширити профорієнтаційну роботу та можливості для професійного навчання безробітних під замовлення роботодавців. 3 червня у Палаці культури Заводський відбудеться міні-ID-кемп «Запоріжжя. Інклюзивна освіта. Виклики сьогодення». Регіональний афілійований міні-ID-кемп організовують освітяни Запорізької ЗОШ номер 75, що працює за системою інклюзивного та інклюзивно-розгалудженого навчання. За словами Артема Дудки, на НЕ-конференції освітяни зможуть почути практичний досвід колег-вчителів-практиків, корекційних педагогів, предметників, асистентів-вчителів, запрошені спікери та спікарки з різних куточків України. Ну і 1 червня в Запоріжжі офіційно стартує купальний сезон. Безпеку на воді в цей час забезпечуватиме міська рятувально-водолазна служба, зокрема на центральному та правобережному пляжах. Стан готовності рятувальників до виконання своїх обов'язків перевірили під час перегляду техніки та обладнання. На цьому закінчуємо із новинами і починаємо спілкуватися з нашим гостем. З 28 травня до 6 червня у понад 20 містах України триватиме 8-й міжнародний кінофестиваль сучасного кіно для дітей та підлітків Children Kino Fest. Подробицями, власне, ділитиметься з нами Олександр Кахай, координатор проєкту в Запоріжжі. Вітаємо. Вітаю. Тож, нагадайте, будь ласка, де народився кінофестиваль? Взагалі, кінофестиваль народився в голові координаторів цього проєкту в столиці нашої країни, в Києві, в команді Art House Traffic. І безпосередньо в Запоріжжі вже вкотре він відбуватиметься і відбувається. І таким чином надає можливість і дітям, підліткам, і дорослим насолоджуватися вітчизняним і іноземним, крутим, приємним, душевним кінематографом, який охоплює роботи для дітей і про дітей. Яка місія, окрім захоплення? Захоплення світу і печенюшек? Головна місія – це розвиток культури, мистецтва і, окрім показів, безпосередньо вже професійних стрічок, так, відбувається паралельно і конкурс дитячо-юнацьких короткометражок. І, наприклад, цьогоріч було 180 заявок, і з них 16 робіт стали переможницями і 1 числа будуть представлені по всій країні. Це документалістика, художні фільми, мультфільми? Якщо ми зараз говоримо про конкурс дитячих короткометражок, то це все. І сюрреалізм, і фантастика, і документалка ігрова, і тому подібне. Якщо ж ми говоримо про саме фестивальну частину, те, що основні покази, то це в основному художні або ретроспективи, і відповідно, скажімо так, сподобається абсолютно всім, не дивлячись на те, гуманітарій або технар, дитина. Короткий метр чи повний? І те, і те. Відганне питання, чому логотип фестивалю «Совиня Чарлі»? На одному з кінофестивалів перших ретроспективою були роботи Чарлі Чапліна, і до цього ще, коли оголошувався такий невеличкий конкурс на логотип, то одні з юніх глядачок було таке бажання зробити совенятко і назвати її Чарлі, як Чапліна. І відповідно конкурс відбувся, організатори переглянули різні пропозиції і зупинилися на такому варіанті. Попередні студії ми говорили про офлайн-захід, а ось Children Kino Fest, він буде, так би мовити, трансформуватися як онлайн, так і офлайн. Так. Через те, що наразі, на жаль, існують деякі карантинні обмеження, в тому числі і для відвідування кінотеатрів, виходить, частина 57 місць буде доступна для живого офлайн-перегляду, наприклад, в Запоріжжі на базі блокбастеру,
А всі інші охочі зможуть переглянути паралельно або на сторінці проєкту у Фейсбуці, або на сайті проєкту. Тобто це буде як онлайн-кінотеатр, і, наприклад, в кінотеатрі вживу, да, виходять покази будуть з сьогоднішнього дня, з 28 по 2 червня, а на сайті проєкту це можна буде зробити аж до 10 червня. Потрібно реєструватися і на ту частину, і на ту? Так. Як це зробити? Просто заходимо на сайт проєкту, реєструємося на перегляд, і якщо ми говоримо безпосередньо про кінотеатр, тоді відповідно до кількості посадкових місць, які залишилися, якщо ми говоримо про організовані групи на місцях, тобто родина, колектив, школа, там дитячий табір, то просто тоді реєструється заявка і відповідно надсилається онлайн посилання без можливості завантаження на носій даного фільму, тобто живий перегляд. Трішечки статистики. Що відбувалося раніше, скільки людей відвідувало Children Кінофест і на що розраховуєте цьогоріч? Торік якраз через карантинні обмеження Children Кінофест відбувався онлайн, як Олександр казав трохи раніше, а попередні роки кількість безумовно збільшувалася, і якщо я от пам'ятаю, вперше у 2015 році чи в 16-му, я точно не пам'ятаю, коли проводили в одному з кінотеатрів, було майже 1000 глядачів в перші дні, то в 2019 році це був повний Довженка, і плюс було ще багато охочих, і потім я особисто з волонтерами возили ще стрічки по різних закладах соціальних, тобто по інтернатах, по школах-інтернатах, по дитячих будинках, тобто кількість поза торік була приблизно 1000-3500. Які фільми увійшли до конкурсної програми цього рік? Якщо ми говоримо безпосередньо конкурсна фестивальна програма в плані професійного метро, так, то тоді це різноманітні українські і іноземні роботи. І, наприклад, сьогодні хлопці, дівчата і дорослі побачили таку цікаву мультиплікаційну роботу, як робот Віктор, про те, як створили маленького робота, і дівчинка Вікторія з цим роботом за допомогою діда Маркіяна вирішили відремонтувати зірку, аби вона знов засяяла. А якщо ми говоримо про безпосередньо про дитячо-юнацький конкурс короткометражок, то там дуже багато робіт, 16, і просто всі назви я зараз не перерахую. А яка їх тематика? Це соціальне кіно чи ігрове? Ми говоримо питання щодо фестивалю, щодо фестивалі чи щодо конкурсу? І там, і там. Фестиваль це ігрове художнє кіно, мультфільм або фільм. І, відповідно, конкурс дитячо-юнацьких робіт це виходить більш так фантастика і більше, скажімо так, роздуми дітей над сенсом життя, над своїм покликанням. Що порадите, відвідувати обидві частини, чи можна для себе обрати щось одне? Так, справа в тому, що кожного дня нова стрічка, і неможливо, наприклад, подивитися в один день, скажімо так, одразу всі серії серіалу, тому що виходить кожного дня нова стрічка, кожного дня новий показ, і кожного дня, окрім того, що людина ще й переглядає роботу, вона виступає в якості судді. Чому? Того, що потім наприкінці перегляду люди голосують, там сподобалось, не сподобалось, там за п'ятибальну систему ці оцінки сумуються, надсилаються на Київ, і потім вирішуються і підраховуються, і озвучується найкраща дитяча стрічка року. Власне, я так зрозуміла, що професійного журі немає в конкурсі, правильно? Є, але справа в тому, що тут само, так само, як і на... Чи це наглядацькі симпатії? Це як на майже як на Євробаченні, є судді, а є глядачі. І відповідно потім сумуються голоси і призначаються переможці. У нас залишається одна хвилина. А за якими критеріями обиратимуться фільми? Ну і, власне, іще раз, де можна знайти розклад? Розклад можна знайти безпосередньо на сайті проєкту, просто загуглити Children Кінофест. Щодо критеріїв, відбиралися роботи за найкрутішими відгуками іноземних глядачів і за рейтингами різних кінофестивалів. А стосовно конкурсної роботи,
судді в Києві якраз за участі зіркових артистів і Держкіно переглядали і вирішували, хто далі піде. Одним словом, на питання від Ірини, скільки разів можна голосувати від однієї людини? Один раз. Друзі, тож аудиторія може бути у різних фільмів різна. Вирішуйте для себе, що вас зацікавить. Про це говорили із нашим сьогоднішнім гостем. У нас був координатор проєкту Children Kino Fest в Запоріжжі Олександр Кахай. Все можете знайти у Фейсбуці і розклад, і як правильно зареєструватися і подивитися. Ну, а в свою чергу в студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Долучайтесь до нашої компанії. Якщо у вас є запитання, можете звертатись до нашого студійного вайберу 095-92-00-356. А на цьому з вами прощаємося. Залишайтеся надалі на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».